Найближчими вихідними органна зала обласної філармонії очікує не особливих гостей. Цього разу це будуть музиканти з Угорщини. Чекаємо на цілий хор, чекаємо на гостей з Угорщини, приїде хор професійний. І також в співпраці з нашим оркестром камерним вже будуть виконувати свою оригінальну програму. Це не просто цикл концертів, це не просто парад концертів, чи не просто концертні якісь такі дні, а це спілкування, це обмін, це приїзд людей з-за кордону, це майстер-класи. А от у неділю тріо «Флаутандо» разом із гостем з Угорщини Михайлом Вігулою гратимуть камерну гітарну музику сучасних українських композиторів. Концерти відбудуться 25 і 26 лютого в обласній філармонії. Початок о 17-й годині.